диви. От тепер я бачу, яка у вас. Вьет что-то. Это не наш? Это зимка, зимка. Дайте Вадимову сниматься. Привет! Дивись на дорогу! Ще позірвить успіває! Привет! Не знаю, ти продублюєш, бо я можу спугатися, знімати. Муха. Та не раком заходить. Ти ж скажи, що треба сюди держатися. Туда максимально лево. По кромке. Тихонечко, сейчас резко, сейчас. Thank you.
Проверили гендар. Генка, иди дальше внизу. Солнце там внизу на дороге на распутье. Вот тепер я бачив, яка у вас. У вас не то же очкова. У вас обох би ви себе бачили ззаду, яка очкова кола. Юра, якби ти за своєю машиною ззаді приїхав, він більше не лісі. Я так не хочу ніколи тебе звати. Оля, як у тебе справи?